Росії намагалися затримати Віру Савченко, коли вона поверталася до України після побачення із сестрою. Віра перетинала кордон на автівці із дипломатичними номерами. Утім, російські силовики порушили дипломатичний імунітет і заблокували машину. Молодшу Савченко звинувачують в тому, що образила чеченський суд, коли вона їздила ще півроку тому, як громадський захисник українських політв'язнів Клиха і Карпюка. Українським дипломатам вдалося відбити Віру і на дипломатичній автівці доправити до нашого консульства в Ростові. Кілька годин забрали паспорт, сообщили, що вона в федеральній базі розыска в качестві обвиняемого. Це дійсно так. Вона дійсно в консульстві. От защиты в консульстве не могут ее задержать, арестовать. Мы просто до конца не понимаем, а что они хотят, собственно говоря. Кілька годин тому Вірі Савченко скасували обмеження на виїзд з Росії, і наразі вона вже в Україні. Тим часом адвокат Марк Фейгін не виключає, що її сестрі Надії Савченко засуджені до 22 років. Справді дали заповнювати документи, необхідні для її передачі Україні. Але адвокат української льотчиці наголошує, це складна процедура, яка потребує часу. Може бути, у когось виникає впечатлення, що це можна посадить на самолет или там быстро, вот давайте просто отдайте и все просто так. Это невозможно, потому что 22 года, срок, назначенный судом, потому что как минимум Россия изображает из себя правовое государство и, так сказать, должна опираться на нормы закона.